Всім привіт! Приступили ми зараз до коридорчика робити. Що ми будемо тут робити? Ми будемо тут робити таку декоративну штукатурку, як мармурин. Коридорчик вже підготовлений. Тут вже погрунтовано кварц ґрунтом. Це ми не знімали, бо тут, в принципі, не є нічого такого складного. Можна щітками, можна валіками, але ми валіками робимо. Хоч валіки трошки більше бризгають, але то треба так акуратно. Обов'язково треба проскочовувати стелю. Потім тут буде робитися натяжна стеля. То також ми проходимося, бо тут вже побили ці профіля. От, ми теж його все заскочували, щоб не позабивати на мармуріну всі ці пори, щелі, що там є. От. І що ми? Ми зараз робимо, натягуємо мармурін Максі. Розвели його в сірий колір. І наносимо його гладінками. Бокове світло обов'язково, щоб бачити, як тягнути. Ми просто трошки його в сторону взяли, тому що блимкає. Коли світло світить, то погано знімати відео. Натягуємо, як обично. Гарненько загладжуємо. Бажано, щоб не було ніякого пропусків. Пішли, це його загладили. Зараз, коли ми натягнемо мармурін Максі, тоді ми будемо торцувати мармурін Міні. Зараз ми оце натягнемо і даємо висохнути до завтра. Завтра будемо тільки торцувати. Так, ми вже приступаємо до другого нанесення. Як ми робимо? Ми наносимо на гладілку. От, розглажуємо його по гладілці, щоб не було там багато такого. Нанесено. І ми торцуємо пластиковою терочкою. Хто як робить, хто як привик. От. Є губкою роблять. Наторцовуємо на пластикову терочку. Сильних ляпух ми не робимо великих на стіні. От, але розторцовуємо скрізь. Тобто шпатель має крутитися. Вже йде мармурин Міні. Після цього, як ми зробили трошки, там квадратний метр, ну чи більше навіть, трошки додаємо води. Зараз я покажу. Оце відеться. Робимо в білій базі. Тут ми вже зробили, але зробили ми саме дно мармурін Максі в сірому кольорі. Наторцували білий кольор. Самі руслурки можна робити більші, можна робити менші. Хто як хоче і кому як подобається. Так, оце зараз ми трошки наторцували. І зараз я буду показувати, як я його роблю. Бажано робити таку роботу два чоловіка. Я роблю такими шпателями. Можна більше робити, можна менше робити. Ну, кому як подобається. Спочатку я його розглажую цим, а потім венеціанським вже глянцую.
теж в різні сторони його і збираємо. Легенько йдемо по верхушках. Поки що легенько по верхушках. Потім чуть-чуть вона буде чуть-чуть легенько, де треба надавити, трошки надавити. Але не сильно, треба знати міру. Так, поки що так оставляємо. І зараз продовжуємо далі робити, а потім будемо вже натискати. І виглянцювати. Ну все, ми приступили вже до уплотнення матеріалу. Уплотнюємо його тих. Один з тих разом. І це вже шпалки буде. Тут вже треба натискати. Трохи більше. І вже видно з боку, як воно глянцується. Поки воно ще не півселе, воно піддається і уплотненню, і піддається глянцюванню. Ну все, залишаємо до завтра. Ми вже зробили. І завтра ми будемо його воскувати. Так, ми вже приступили до воскування. Воскуємо так само воском, зараз покажу, Декорлакс фірми Фейдал. Воскуємо ми валіками. Гарненько втираємо його, грубим слоєм, не наносимо, наносимо тонким слоєм. Потім покажемо, як вже буде після воску дивитися. Так, це ми вже воскували. Армурін. Так, все. Це сторона ми зараз провоскована. Я беру такий шпатель. Цей шпатель має бути, щоб не було ніяких там таких моментів, щоб не робити царапин. От. Якщо новий шпатель, то значить треба наждачкою протися. Якщо він трошки випрацьований, то нормально. Я ним знімаю лишні віски. Тут поліровочним кругом іти не будемо. І отак виглядає. Дивитися, треба, щоб царапин не було. Все, я приступив вже до глянцювання. Глянцюю цим шпателем, глянцем. Глянцюю його, беру чуть-чуть тільки. Повертаю, не сильно, так не можна вертати, так тоже. Чуть-чуть. Все, закінчили ми свій об'єкт. Повторюю, зробили ми Мармурін Максі в сірому кольорі, а Мармурін Міні по руку зробили в білому кольорі. І це те, що в нас вийшло. Повоскували. І от результат. Це те, що в нас вийшло. Так, тут я не знаю, чи буде видно. Отако. Краще видно, де світло попадає. Ну і все. Об'єкт наш закінчений. Що будемо робити цікаве, будемо знімати.